Ляля! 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 Лялюся! Ми всі тебе ждем, лялечка. Всі тебе ждем. Всі ось в рядочок. Всі в рядочок. Ніша, Льова, Тігрусь, Тайга, Ася. Два сусідських мордатих кота. Льова, Тігрусь, я всіх вас назвала. А Жужа де? Жужа! Всі мої котики, всі мої і сусідські. Лялюся, ти що на чердаку спала? Давай, давай. Давай йдем, будемо угощатися. Будемо угощатися. Давай, давай, давай. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. А! Здравствуйте, ребята. Буду угощати своїх котів от такими потрохами. Вирізаємо перепілов. Мене звати Хитрук Єлена, я житель южної частини України, город Первомайськ, Ніколаївська область. Являюся заводчиком, перепіловодом, перепілопороди альбіности хаски, білий фараон американський, білий боб, білий бройлерний, хто як його називає, але він називається білий фараон американський, ну і в народі перевели, що білий альбінос техаски. Тобто альбінос він і є білий, техаский це і є фараон американський. Вирізаємо і скармлюємо потрошками наших, наших котиків. Котики у нас і собачки є. Всі люблять лакомитися м'яском, всі люблять лакомитися потрошками. Це сусідський красавець мордоворот, такий пухнастий, ще у нього не набився пухом хвост. Да? Красень ти мій. Значить, що ми віддаємо нашим котам? От легкі, так як я вичищаю, можете глянути на YouTube-каналі Хитручкін двор. В плейлістах можете ознайомитися, там я показую птицю, яка вона вичищена, очищена, і таку птицю ми реалізуємо з нашого господарства. Також на YouTube-каналі, Хитрук Єлена Жизнь буде відео скинуте і... Вирізаємо ми курочок, бракуємо, формуємо материнське стадо, маточне поголов'я. Курочки, от видно, молоденькі, тільки починають нестися, це все йде в вибраковку. Також формуємо материнське стадо, вибраковуємо із ліжки петухов. Я вам показую оці от сіменіки. Сіменіки, петушки активні, але нам стільки не треба. І... Яєчко вже починають нести молоденькі курочки. Ну, наші котики люблять і яйця їсти тям-тям-тям-тям. Вкусно, да? Буває, що і шкаралупками з'їдають, а буває, що і без шкаралупок. Так, ну все, почали уже лізти воровати. Зараз будемо скармлювати всім потрошки. Ну і зачем це драться? Зачем драться, га? Надо йти на землю і там... Нельзя! Ти що моєго кота кусаєш? На землі не дадуть їсти собаки, значить, будемо кормити їх тут на возвишеності. Так, їжте. Хто її краде вже з миски? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ася, Даша, сюди! Сюди, Ася, сюди, Даша! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Давай, Асечка, сюди! Даша! Ну на те, і собакам. Ну через собак, Даша, ти не наїсися. Хто он собі намисто зробив на шию і їсть. Їжте. Собирай давай, собирай, собирай, собирай. Забирай. Хасана, собирай, собирай. Диви, на колоду поставила. Давай, собирай. Ну вот же ж есть. Ну шо ви такі потеряли запах? Кс-кс-кс. На, манюня, їж. Ой, ти моя мамина красавица. Юки. Хасана. Мулат. На й тобі. С
Сидишь через моих обормотов и не можешь пригоститься. Ще Ремі надо піти покормити. Мур-мур-мур-мур-мур-мур. На, Ремі. Перепроизводим сырье перепелов. От перепелов отходов никаких мы не выбрасываем. Лапки, головы, кров при забое собирается свежая. Если забоя очень много, мы берем, замораживаем. Це от головы. Це от лапки, вони предварительно б'ються і змільчаються молоточком і діляться такі БМВД. Органіка, можу сказати, це все натурально. Макуха підсолнечникова, кукуруза, пшениця. Тут у нас кров, це протеїнова підкормка. Лапи голови, це м'ясо костне. Травяна подкормка у нас іде трава люцерка, і також можемо додати морковку і капусту. В ітогі, що у нас виходить? Трав'яна – це у нас люцерка і ботва зеленої горохлянки, тобто горошок зелений. Перебиває все в измельчителі. Получаємо, ребята, от такий комбікорм. Вот такий настоящий, натуральний, органічний корм. Качество яйця, качество м'яса як пищевий продукт, органіка. Можете приобретати, заказувати з нашого господарства. Також ми працюємо як племхозяйство і реалізуємо інкуб яйцо по території України від наших перепілов. Ребята, підписуйтесь на канал, задавайте питання і слідіть в наступному відео. Всім пока!